Доброго дня, люди мої дорогі, знову я з вами в ефірі, катаємося по справах, покажу вам трошки, що відбувається в городі. 13 березня, ой, трамвайчик. Повітряна тривога знову у нас. Наразі зараз повітряна тривога оголосили. А в оцю будівлю я хочу попасти. На якісь вихідні, не знаю, якось хочу туди зайти на екскурсію. Станю поїхати, бо кажуть, там весь день можна гуляти. От я хочу туди попасти любими способами. Вопрос тільки знайти времени для цього треба. Стараюсь не спішити, щоб можна було роздивитися. О, бачите, як в город прут автомобілі. На роботу, в офіси, офіси. А потім вечором будуть виїжджати. От такі справи, люди добрі. Дуже гарно в городі. Весна, тепло. Дуже гарно, красиво. Ну ще, от сьогодні ще холодніше, навіть, ніж учора. Вчора і то було тепліше, несмотря на те, що було пасмурно і дощ. Так що, такі справи. Зараз ми трохи проїдемо тут. Проїжджали в одних містах, де повітряна тривога і гудить дудка, то так гудить, що я радий, що я, допустим, знаходжусь на Лівобережному, да, і там не чути цього всього. Ну, ти ж тихо, як наче нічого і немає. Ми тільки знаємо із сповіщень, що є якась там повітряна тривога. От, а так, в других містах хорошо чути, я вам скажу. Дуже хорошо чути. Такі справи. Фоззі, магазин Фоззі, продуктовий ось у... на лівому берегу відкрився. На Вавилоні, да? Я вам скажу, що я там був. І дійсно є багато чого дешевше, ніж в тому самому АТБ чи Варусі. Ну, набагато. Кое-які речі я замітив, що намного дешевше. Тому, в случай повз проїжджаєте, там, допустим, лучше сюди зайти. Вибора дуже багато. Дешевше буде, чим
Ну, коротше, ми там поприкидували, да, там, що ми беремо, допустим, то є різниця. Тому така ситуація. Бензин по городу є, все є, газ, все це в достатку, нема ніякого ажіотажа, дефіциту. Макдональдс якраз мені попався на ось на виду. Значить, у нас відкривають Макдональдси. Надіюсь, значить, там щось знають, і якщо вони відкривають Макдональдс, значить, ну, все буде добре. По моїх прогнозах, в кінці весни або, ну, десь должно вже все це тут закончитись, в принципі. Ну, по крайній мірі, я так хочу і хочу дуже. Так що от такі справи. Так, ну добре тоді. Всім гарного дня. Так, між прочим, вийшов в ефір. Живі, здорові, так сказати. Погода в нас шикарна. Надіємося, що незважаючи на повітряні тривоги, все, ну, така ж погода хороша і на душі буде весь день, всю ніч і так далі. Всім нам миру, здоров'я, натхнення, витримки, все буде добре. Ох ти, ямочки ростуть. Ну і гарного дня вам всім, тихого і мирного. Всім пока, з вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро.